Марина каже, на акцію нагадування про полонених намагається ходити щотижня. Син жінки потрапив до полону у Маріуполі на металургійному комбінаті імені Ілліча. Розповідає, за цей час лише один раз у липні 2024 року отримала листа від сина. Казали, що листи свіжі писалися у березні місяці. Писав, що живий, здоровий, чекає, що дуже скучає за нами, постійно думає про нас і чекає повернення додому. Сніжана чекає нареченого. Дівчина розповідає, чоловік потрапив у полон під час оборони Маріуполя у квітні 2022 року. Інформації дуже довго не було про нього, навіть підтвердження не було. Можливості листуватися немає. Лише через рік, у 23-му році, в травні місяці, мені його підтвердили МКЧХ. Але це навіть був не дзвінок від них, тоді просто багато кого почали підтверджувати. Я сама зателефонувала на нашу службу НІП і запитала, чи є підтвердження, і тільки тоді мені сказали, що офіційно він став у статусі військовополоненого. Людмила вдруге на акції. Жінка каже, прийшла підтримати людей, що чекають на рідних з полону. Я стараюсь ходити на такі акції, і не тільки на акції. Я стараюсь підтримувати рідних військовополонених і безвісти зниклих в соцмережах, тому що я знаю, що це таке – втрачати близьких. Я сама на цій війні втратила близького друга, тому я знаю, який це біль для людей. Нагадати людям про полонених героїв вийшло близько 150 людей, говорить інспекторка сектору превентивної комунікації відділу превенції Миколаївського районного управління поліції Алла Жугда. Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.